Ще від початку світу було два дерева. Бог сказав людям: от є дерево пізнання добра і зла, не їжте з нього, і є дерево життя, а з нього харчуйтеся. Але люди все-таки вибрали те дерево пізнання. І що ми маємо? Ми любимо полистати ленту, ми любимо подивитись новини, попліткувати. І постійно є всякі нові научні відкриття, потім похорони цих відкриттів, то, що було, потім сказано, що вже це не так, і так далі. В цій інформації нема істини. І вона приводить в багатьох випадках до депресії, розчарування, всього такого. А є дерево життя. Це істина, це Слово Боже, це Ісус Христос. Він є путь, істина і життя. І треба на ньому концентруватися і питатися з цього дерева життя. Є Біблія, вона вічна, вона завжди актуальна. І це справді джерело життя і щастя для людини.